Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Ячкалова. На яку підтримку соціальну можуть розраховувати одинокі люди похилого віку? І як їм не потрапити на гачок шахраїв? Про це будемо говорити сьогодні. А до бесіди ми залучили заступника начальника департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Олену Кірову. А пізніше продовжимо розмову з головою відділення Нотаріальної палати України у Миколаївській області Кирилом Нехимчуком. Пані Олена, я вас вітаю. Добрий вечір. А глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте під час ефіру у студію за номером телефону 47 74 72. Чекаємо ваших дзвінків. Пані Олена, кожна людина заслуговує на гідну старість. А старість – саме той вік людини, коли їй важко жити без підтримки близьких чи рідних людей, а ще найважче вижити без підтримки держави, соціальних гарантій. Але іноді наші старенькі проживають свої останні роки у повній самотності. І цим, на жаль, інколи користуються недоброчесні люди. І саме про один із таких випадків, який стався у Миколаєві, пропоную подивитись сюжет моєї колеги. Шапка і ось цей пуховий платок, він вже во що превратився. А скільки на мені колготок таких теплих. Вот. Так що це, ну, привикаєш. Чоловік всьому привикне. Всьому привикне. Обстоятельства іноді заставляють. 79-річна Галина Едуардівна – миколаївська пенсіонерка. Після смерті єдиного сина жінка залишилась одна. Із нею зв'язались представники київської громадської організації «Єдність поколінь» та уклали договір про довічне утримання. Домовленість зобов'язує організацію сплачувати всі комунальні послуги та надавати щомісячну матеріальну допомогу жінці. А будинок з моменту підписання договору стає власністю громадської організації. Обіцяли за комунальні услуги платити, я за телефон, я кажу, я... Ну, вони єдиновременне пособие мені дали, щоб я могла, вот это меня потолкнуло с ним заключить договор, потому что я хотела вот могилу сына привести в порядок. Вот. Значит, они обещали за газ, но газа у меня нет, значит, электровода и телефон. Самое главное, что они должны были мне там по 500 или 600 гривен присылать с 1 по 10. Вот срок был такой узкий. Они то 12, то 14. Якщо щомісячну матеріальну допомогу виплачували із затримками, то за комунальні послуги, як виявилось, і взагалі не сплачували. Через борг будинок Галини Едуардівни відімкнули від мережі електропостачання. Тож тепер жінка не може скористатись обігрівачем, яким останні кілька місяців зігрівала помешкання. На вулиці сьогодні плюс 4 градуси тепла, у будинку Галини Едуардівни – плюс 2. Вчора, кажуть, було 0. Бити на сполох почала сусідка старенької пані Наталя. Жінка допомагала своїми силами, як могла, та звернулася до волонтерів, які надали історії розголосу. Нарушається дуже багато пунктів по договору содержання. Тому я вважаю, що Галина Едуардовна хоче, і будемо в судовому порядку, звісно, розторгати цей договор, тому що в тих умовах, в яких вона оказалася, це просто нечеловічні умови, це просто іздівательство над чоловіком. В департаменті соціального захисту про проблеми Галини Едуардівни знають. І готові були б їй допомогти, та кажуть, не мають права. Саме через існуючий договір довічного утримання. Она имеет право этот договор расторгнуть. И она, ну, захочет ли она, понимаете, мы предложили ей социальное обслуживание, она сразу сказала, я не хочу. Почему? Понимаете, она все-таки ведет активный образ жизни. И в таком, чтобы к ней приходили и помогали, я думаю, что она пока не нуждается, она сама лично об этом сказала. Если она согласится на это расторжение этого договора, конечно, мы возьмем ее к себе на обслуживание, это однозначно, и будем помогать. З Києва приїхала представниця громадської організації «Єдність поколінь». Але відповісти на питання, які виникли, та висловити позицію своєї установи дівчина не змогла. Як вас зовут, мила дівчинка? Зараз виписати направлення. Я от імені буду діяти, от імені собственницы жилого дома. То есть есть у вас доверенность от имени Эллы Викторовны. Я по обращению приехала Галина Эдуардовна. Подождите, Галина Эдуардовна сегодня является даже абонентом облэнерго.
Вот она не имеет права на заключение договора. Сегодня договор должен быть заключен с собственником жилого дома, которая стала собственником во время укладания договора до вічного утримання. Під тиском волонтерів представниця громадської організації зв'язалась телефоном із своїм керівництвом. Ті погодились виплатити борг бабусі за електрику. Вже надвечір старенькі підключили світло. І обленерго уклали з пенсіонеркою договір про надання послуг. Але він тимчасовий, адже наразі власником земельної ділянки і будівель на ній залишається громадська організація «Єдність поколінь». Та незважаючи на те, що в хаті потеплішало, Галина Едуардівна тепер планує розірвати угоду із цією організацією. Пані Олено, а скільки самотніх таких пенсіонерів проживає у Миколаївській області? Я хочу сказати, що дійсно така тема цікава і актуальна на сьогоднішній день, бо дійсно, якщо людина залишається самотньою, одинокою чи одиноко проживаючою, і якщо вона має певні вади зі здоров'ям, тоді вона може звернутися до органів соціального захисту для отримання необхідної допомоги. Значить, для отримання необхідної допомоги їй, такій людині, необхідно було звернутися до територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг або управлінь соціального захисту населення для того, щоб могли взяти таку людину на обслуговування у відділенні допомоги вдома. На сьогоднішній день в області у 29 відділеннях територіальних центрів соціального обслуговування надання соціальних послуг минулого року було обслужено 6779 осіб. Крім того, це було скільки обслуговували ваші працівники? Так, це одинокі, одиноко проживаючі громадяни. І крім того, є також дві таких постанови, як 832 постанова, це догляд непрацюючої фізичної особою за інвалідами першої групи або громадянами похилого віку. Це ті рідні і близькі, які можуть взяти відпустку і доглядати за родичем? Так, вони, це непрацююча особа, яка здійснює догляд. Там невеличка така допомога, майже 25 гривень, але ця, значить, отримання цієї допомоги входить до стажу роботи цієї особи, яка буде здійснювати. Крім того, є постанова 558. І минулого року відповідно до постанови 832 і 558, близько 2035 осіб скористалися послугою фізичних осіб. Да. Тобто, якщо людина не хоче, щоб її обслуговували в відділеннях територіального центру або фізичні особи, або хоче, щоб якась фізична особа обслуговувала, вона може звернутися з цією особою разом, написати заяви до управління соціального захисту населення, надати необхідні документи. Зокрема, крім заяви, те, що людина хоче отримувати послуги від тієї особи, яка буде їх отримувати. І крім того, дається заява той людини, яка хоче їй надавати послуги. Зрозуміло. Да. Більш детально, хто захоче дізнатися, вони можуть звернутися в соціальну службу, так? Так. Хто і як визначає, чи потребує людина похилого віку догляду та допомоги соціального працівника? Це, можливо, стан здоров'я, чи пенсія, яку він отримує, будь ласка. Так. Значить, якщо людина вже за своїм віком бачить і за станом здоров'я бачить, що вона не може справлятися вже з тією нагрузкою, яка у неї була раніше, вона не може вести свій домашній побут, тобто потребує допомоги у домашньому господарстві. Вона не може самостійно, наприклад, виконувати якісь гігієнічні процедури. Тоді вона звертається із заявою до управління соціального захисту населення. Це орган державної влади, який забезпечує соціальну політику на території адміністративно-територіальної одиниці. Тобто це районне управління соціального захисту населення. Вона має особисто написати цю заяву, наприклад, вона лежача, чи за станом здоров'я вона не може цього зробити. Хто може це зробити? Вона повинна особисто написати заяву, що вона потребує такої допомоги. Тобто вона звертається з заявою. Вона може, я хочу сказати, що вона може позвонити, наприклад, до територіального центру, сказати про те, що вона потребує. Тоді до неї прийдуть соціальні працівники, які допоможуть їй, якщо це лежача особа, які допоможуть
допоможуть їй написати заяву відповідного зразка, і ця заява буде знаходитись на розгляді в управлінні соціального захисту або в департаменті. І крім того, до цієї заяви надається інші документи. По-перше, це висновок лікарсько-консультаційної комісії про те, що людина значить, не в змозі вже сама виконувати свої функції і потребує постійного стороннього догляду. І тоді, відповідно до цього висновку, ми визначаємо, самотня ця людина чи, можливо, в неї є родичі, які, відповідно до чинного законодавства, повинні надавати їй необхідні допомогу та послугу. Якщо ця людина одинока, то вона має право на безкоштовне обслуговування у відділеннях допомоги вдома територіальних центрів. Якщо це людина одинока проживаюча, тобто вона живе окремо від своїх дітей, і в неї є, тобто вони повинні надавати їй послуги, але за кордоном, можливо, працюють. Да. Або можуть проживати в цьому населеному пункті, але з об'єктивних причин не можуть цього робити, одиноко проживаючи. Тоді ми можемо розглянути питання обслуговування її вдома на платній основі. Наприклад, скільки може коштувати? Це залежить від того стану здоров'я, чи ми говоримо, це група рухомої активності, бо відповідно до групи рухомої активності, яку определяють працівники територіального центру, відповідно до виконання цієї особою елементарних або складних дій. Тобто, ну, наприклад. Наприклад, і людина сама вибирає. Пенсії вистачить чи ні? Вистачає. Це може бути і 200 гривень, і 300 гривень. Тобто це невелика така допомога. На місяць. Але людина сама визначається, на яку суму допомоги вона може отримувати послуги. Це недорого. Зрозуміло. Пані Олена, наприклад, у бабусі є донька, але, на жаль, вона знаходиться у місцях позбавлення волі. Чи тут може бабуся претендувати чи просити, і яка послуга буде їй надаватись? Є і такі випадки, коли діти знаходяться в місцях позбавлення волі, десь там в інших місцях, вживають алкоголем чи наркотичними засобами. Тоді ми говоримо про те, що таку людину необхідно, є такі комісії при райдержадміністрації, тобто орган, який утворив територіальний центр, комісії відповідні. На засідання комісії подаються документи для того, щоб розглянути можливість обслуговування цієї особи на безкоштовній основі. Тоді цю суму коштів, за яку повинна була сплачувати ця старенька. Старенька чи її донька, тоді територіальному центру райдержадміністрація із місцевого бюджету буде відшкодовувати на її обслуговування. Але все це проводиться відповідно до розпорядження або рішення комісії про звільнення таких осіб за обслуговування. Який час може тривати ці засідання, рішення, прийняття? Я хочу сказати, що ми не ведемо якусь тяганину з цими питаннями, бо розуміємо, що людина потребує, і ми її беремо, якщо вона бажає отримати соціальні послуги саме в територіальному центрі. І тоді ми є деякі там критерії для того, щоб розглянути цю заяву, взяти її на обслуговування, отримати документи із лікарні для того, щоб ми могли побачити, чи потребує вона догляду, провести обстеження, тобто комплексне визначення її потреб, скласти індивідуальний план надання послуг, скласти з бабусею, наприклад, коли їй і які послуги, визначити групу рухової активності. Бо, наприклад, якщо в неї є третя група рухової активності, соціальний робітник буде приходити два рази на тиждень. Угу. Якщо трошки в неї складніший стан здоров'я, це може бути визначена четверта група, але там є шкала, відповідно до якої визначається її стан. Ну, наприклад, які послуги може надавати соцпрацівник? Від і до дуже коротко. Наприклад, якщо це третя група, тобто це була нормальна людина, вона себе дуже добре почувала, але трошки в неї стало не то зі здоров'ям. І тоді, значить, їй можуть надавати допомогу у веденні домашнього господарства. Наприклад, принести продукти,
харчування з магазина чи з базару, значить, принести ліки, купити, придбати і принести їй додому. Крім того, можуть за неї надати допомогу в оплаті комунальних платежів. В представництві її інтересів в цих органах, наприклад, в газовому господарстві, значить, да. Тобто такі послуги. Це для третьої групи. Якщо це четверта група, тоді там вже допомога, наприклад, іде у приготуванні. В залежності від того, яких саме послуг людина потребує. Як берете на роботу, по яким критеріям відбираєте соцпрацівників? Ну, соцпрацівники, якщо це робота нелегка. І хочу сказати, що люди працюють за позовом серця і душі. Бо кожного дня бачити страждання людини, відчувати її біль – це одинока людина. Є такі, які майже прикуті до ліжка, це п'ята група рухової активності. Немає дітей, іноді вони плачуть. І соціальний робітник, бо робітник обслуговує на дому, він і вони їх називають і дочками, він і вислухає, і допоможе, і порадить. І ми говоримо про те, що якщо соціальний робітник, який відвідує свою підопічну, бачить покращення або погіршення стану здоров'я, то він доповідає своєму завідуючому відділенням про те, що їй, можливо, треба переглянути групу, збільшити кількість відвідувань, тобто внести якісь корективи до плану, індивідуального плану надання послуги. Чи контролюєте виконані послуги і як? Дуже коротенько, будь ласка. Дійсно, ми контролюємо. Є завідувач відділення, є соціальний працівник, є директор терцентра, навіть начальник управління соціального захисту населення. І ми, департамент, ми виїжджаємо кожного місяця для того, щоб провести цю роботу. Вибачте, будь ласка, у нас дзвінок у студію, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора вам. У мене от такий, ну як, вопрос консультації просто. У нас такий випадок, що второй раз попала наша сусідка із старим інсультом. Зараз вона знаходиться в больнице, в ней речь отняло, все отняло. У нее один сын, он, ну, как больной такой, душевный. Вот как нас вас найти и что можно ей чем помочь? Скажите, пожалуйста. Дякуємо вам за дзвінок. Пані Олена, будь ласка. Так, я розумію, що це, мабуть, мешканка міста Миколаєва. Необхідно звернутися до територіального центру соціального обслуговування міського або до районного відділення територіального центру. Якщо це Заводський район, то це Скороходова 1. Якщо це, значить, Інгульський район, це 12-та повздовжна 50А. І також інші райони нашого міста. Або територіальний центр міський. Телефон 34-61-50. Для того, щоб сказати, що є така проблема, і вас вислухають, і за цією адресою зв'яжуться по телефону, або навіть вийдуть для того, щоб з'ясувати ці питання і вирішити, чи запропонувати людині надомне обслуговування, або, можливо, 558 постанову, якщо буде така фізична особа, яка буде щомісяця постійно цілодобово надавати послуги. Дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Пані Олена, наша героїня підписала договір довічного утримання. Аби не було подібних випадків, який стався з нею, чи може соціальна служба якось контролювати процес? Хочу сказати... Ну, наприклад, угоду не можна буде укласти, поки представник організації, яка укладає з бабусею, не прийде, не покаже свої документи, хто вони, і ви читаєте договір, ваш юрист. Так можна? Я хочу сказати, що право кожної людини вибрати отримувача, сказати, надавача соціальних послуг, тоді людина сама визначається. Або отримувати послуги в територіальному центрі, або від фізичної особи, з якою вона може проживати разом, або це навіть дружина чи чоловік, чи близькі родичі, або укласти такий договір. Ну, я хочу сказати, що територіальний центр – це державна організація, і яка несе відповідальність
відповідальність за свої дії. Тому я говорю про те, що все ж таки більш контроль з нашої сторони за роботою соціальних робітників і за наданням послуг своїм підопічним, за які ми несемо відповідальність. Якщо це трапилось, то тоді Любов Івановна, директор міського терцентру, говорила про те, що цій особі пропонувались послуги територіального центру, але вона відмовилась. Тобто, бачите, вона все ж таки навіть в такої ситуації не хоче отримувати. Але якщо буде розторгнуто такий договір, бо відповідно до постанови ми не маємо права взяти її на обслуговування, якщо є такий вже договір. Дякую. І тезисно час впливає наш. Чого слід остерігатися пенсіонерам, особливо самотнім, аби не залишитись без підтримки і без житла, можливо? Треба бути дуже уважним, не слухати, слухати себе, порадитись і звертатись до органів соціального захисту. Зараз є у нас об'єднання територіальні громади, їх 28, які також будуть на місцях вирішувати ці питання. Тому необхідно звернутися до органів соціального захисту, до соціальних працівників або територіального центру, управлінь соціального захисту, і ми обов'язково допоможемо такій людині. Пані Олено, дякую вам. Дякую. У нас в гостях була Олена Кірова, заступник начальника департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. А що потрібно знати, аби у поважному віці не опинитись на вулиці? Як передати своє майно і забезпечити собі достойну старість? Будемо говорити з головою відділення Нотаріальної палати України у Миколаївській області Кирилом Нехимчуком. Пане Кирило, вітаю вас. Добрий вечір, Наталі. Пане Кирило, з вашої практики ви працюєте і по районам, і у селах. Чи юридично грамотні наші бабусі та дідусі? Ну, тут все дуже просто. На самом деле, чим далі від центру, чем дальше от Киева, от столицы, от областных центров, от крупных городов в глубинку, тем, разумеется, уровень юридической грамотности падает. Во-первых, меньше люди смотрят программы, аналогичные вашим программам, потому что в сельской местности люди больше заняты физическим трудом, они ведут подсобное хозяйство, которое от зари до зари, и времени, скажем так, на самообразование у них остается гораздо меньше, чем у городских квартирных, скажем так, жителей. Поэтому чем дальше от инфраструктуры городской, тем ниже уровень юридической грамотности. Да. Пане Кирило, найчастіші помилки, які небезпечні, ми бачили з сюжету, при укладанні договору довічного отримання. Ну, на самом деле, институт очень хороший, существует много лет со времен еще Советского Союза, и там этот институт существовал и вполне работоспособным был. Но основная причина, почему возникают взаимные претензии у сторон после заключения этого договора, это то, что не переносится в договор все то, о чем стороны договорились между собой. То есть они считают, что между собой они обсудили все. То, что им пообещали, то и будет. Кто во сколько будет приходить, куда водить. А у нотариуса зафиксировали там 2-3 аспекта основных: сумма ежемесячного вознаграждения, кто оплачивает коммунальные услуги, вот, ну, по сути дела, и на этом останавливаются. Вот выписывать все буквально, вплоть до того, сколько раз ходить в кино или сколько раз водить бабушку там на день села и так далее. Чи має право нотаріус, коли до нього прийшли люди оформити такий договір, підказати бабусі, чи куди звернутися до цього, можливо, до юриста, в центр безоплатної правової допомоги, в соціальну службу? Куди? Ну, не тільки має право, але й обов'язан, тому що нотаріус – це юридичний совєтник, і предоставлення правової допомоги і консультирование граждан во избежание возникновения у них в будущем юридических проблем – это прямая обязанность нотариуса. Вот. Но для того, чтобы эти советы сработали,
Вот. Человек должен обратиться к нотариусу в первую очередь. Потому что когда нотариус частенько спрашивает, что нам еще? Ничего не надо, мы обо всем договорились. Ну дайте мне то, о чем вы договорились. Нет, вот вы напишите, а там мы по-свойски, у нас все договорено. И потом вот это все договорено выливается в непонимание. Пане Кирило, чи може пані Галина, героїня нашого сюжету, розірвати цей договір, наскільки це складно? І це має зробити вона, чи, можливо, ті активісти, які, власне, і підняли цю тему? Ну, несколько вопросов в вашому одному вопросі. Перше, може или не може? Ну, звісно, якщо, ставимо ремарочку, якщо, тому що я не суд, вот. Якщо то, що указано в сюжеті, дійсно відповідає действительности фактическим обстоятельствам, что она находилась дома в неотапливаемом по причине отсутствия света помещении, это грубейшее невыполнение обязательств, взятых на себя стороной по договору пожизненного содержания. Однозначно даже этого уже достаточно для того, чтобы обратиться в суд с иском о расторжении договора. Обов'язково це має зробити бабуся, там написати, сходити до нотаріуса, чи можливо? Ну, у нас є інститут представительства, тобто вона може це поручити для першої інстанції абсолютно любому представителю, абсолютно любому. В першій інстанції судебної її можуть інтереси представляти любой активіст, який візьметься і посчитає себе для цього достатньо юридично підкованим. Ну, желательно, звісно, щоб у нас є широко освещенные в прессе и реально работающие, созданные Минюстом центры бесплатной правовой помощи, в которые может обратиться тот же волонтер, после этого сделать доверенность на оказание адвокатской помощи и идти в суд. Яка альтернатива існує для самотніх пенсіонерів? Договір довічного утримання ми... Ну, есть несколько альтернатив, они все различные по своему юридическому содержанию с различными последствиями. Первое, самое известное, это завещание, да, его очень часто используют в качестве упрощенной альтернативы договору пожизненного содержания. Плюс это простота оформления, дешевизна относительно стоимости договора. Минус – это то, что завещание – безусловное распоряжение, то есть оно не накладывает вообще никаких обязанностей на то лицо, в чью пользу оно составлено. Утримувача. Да. То есть там даже он не называется утримувача. Это наследник будущий. То есть он вообще ничего не обязан делать. Он может, конечно, но это его личное дело. Добра это воля. Просто безусловное распоряжение на случай смерти. Ничего оно не дает и не должно давать наследодателю. С точки зрения закона, не с точки зрения морали и этики. Сам, собственно, договор пожизненного содержания. Следующая альтернатива – это наследственный договор. Это новелла относительная украинского законодательства появилась в последней редакции Гражданского кодекса. Вот. Там можно также предусмотреть различный объем обязанностей, но, как правило, наследственный договор больше направлен не на пожизненное содержание, а на выполнение каких-то действий после смерти собственника имущества. Поэтому он так и называется, наследственный спадковый договор. Вот. Там возлагаются, как правило, обязанности по надлежащему захоронению, проведению каких-то ритуалов. И за выполнение вот этого, после смерти, это имущество исключается из наследственной массы, переходит непосредственно тому человеку, с которым заключен этот договор. Но все-таки договор пожизненного содержания, с точки зрения обеспечения качественной старости, это самый лучший и хороший инструмент. Главное правильно его составить. Главное правильно его составить. Главное указать в нем все то, о чем договорились на словах. Розірвання такого договору чи коштовна процедура? Нет. Ні. Тобто, якщо ми попросимо, можливо, если ще... Якщо є вот ті факти, їх легко підтвердити, да, то есть РС у нас організація, де все більш-менш учтено, то есть коли бабушки отрезали світ і коли підключили світ, і то, що общественна організація
даже не переоформила на себя лицевые счета, хотя они уже являются собственниками, это как бы их обязанность по всему массиву законодательных актов Украины переоформить на себя лицевые счета на электроэнергию. Они этого не сделали, они допустили возникновение такой просрочки, что бабушки отрезали электроэнергию. Ну, это все очень легко доказуемо. Пане Кирило, якщо можливо ще пані Галина, чи може хтось з активістів ще не звернулись до юриста чи нотаріуса, аби розірвати цей договір, чи можемо ми вас просити допомогти їм в цьому? Вас, ваших колег у Миколаєві, я знаю, що ви знаходитесь в Новій Одесі, чи можемо ми, вибачаюсь, да, чи можемо звернутися до когось? І к нотаріусам, розуміється, якщо потрібно буде, можна лично ко мені обратитися. Можно обратиться в Главное управление юстиции, в отдел нотариата. Везде консультации нотариусами и управлением, разумеется, предоставляются бесплатно. На жаль, час вичерпано. Ще одну хвилиночку. Чого слід остерігатися пенсіонерам, особливо самотнім, аби не залишитись без майна і на вулиці? Ну, хвилинка часу, будь ласка. Основна рекомендація, звісно, це иметь дело с проверенными людьми. То есть, если вы уж так случилось, стали одинокими, но вы же все равно живете в доме, в подъезде, на улице. Если уж вам некому оставить свое имущество и за вами некому смотреть, выбирайте из ближнего круга. Оно ничего, разумеется, не гарантирует. Там тоже может оказаться недобросовестный человек или мошенник. Но вероятность такая намного меньше, чем сотрудничать в этом плане с какой-то абсолютно далекой организацией, которая даже в этом городе не присутствует. Я вам дуже вдячна. Час ефіру вичерпано. Дякую нашим гостям, дякую вам, наші телеглядачі, що були з нами. Я прощаюся з вами до завтра, зустрінемось о 19:30. Бережіть себе і бережіть своїх близьких та рідних. До побачення.